цей чоловік, Степан Бандера, він є наш герой. І ми його вшановуємо пам'ять. Я приїхав з району, щоб, як говориться, вшанувати його день народження, 104-ту річницю від дня народження. Степан Бандера є символом українців, українського націоналізму і взагалі нашого майбутнього. Ми сьогодні тут, щоб вшанувати його пам'ять, і я вважаю, що кожен свідомий українець мав би прийти сьогодні і згадати про цю видатну людину.